У Кам'янець-Подільському районі трапилася автотроща. Зіткнулися легковик «Рено Сандеро» та вантажівка «Рено Меган». Внаслідок удару легковик злетів зі шляху і потрапив у кювет. 51-річний водій отримав поранення, самотужки вибратися з автівки було майже неможливо. Тож за допомогою рятувальників потерпілого передали представникам експертної медичної допомоги. Чоловіка госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Про винуватця та причини автопригоди встановлюють правоохоронці. В Україні запрацював оновлений проект «Брама» від кіберполіції. Суть даного проекту заключається в протидії проявам Російської Федерації мережі інтернету в українському сегменті та в медіапросторі, протидія фейкам, пропаганді і також каналам зв'язку окупанта. Це перш за все. Немало уваги приділяється і викриттю шахрайських магазинів, цькуванню неповнолітніх у мережах і загалом підвищенню рівня кіберграмотності населення. Стати учасником проекту може кожен українець. У нас є бот, це така головна складова нашої синергії проєктів, «Брама». Це є стоп-дракс-бот, який допомагає протидіяти ось безпосередньо незаконному контенту в мережі інтернет. Там є два розділи. Перше за все, ви можете долучитися і надавати посилання на блокування. Тобто, якщо ви виявили десь пропагандистський матеріал або фейковий, або, можливо, канал зв'язку окупанта, що важливо підмітити, що під каналом зв'язку мається на увазі чати, можливо, боти, там, де спілкуються рашисти і витребовують інформацію. Співпраця з представниками кіберполіції займає усього декілька хвилин і робить невід'ємний внесок у боротьбу із злочинцями. Вам необхідно 2 хвилини вашого часу, тобто отримуємо посилання на блокування, так, які вже раніше зібрані іншими громадянами. Натискаємо «Поскаржитись», бот вам надає інструкцію, що необхідно вписати в скарзі, і в подальшому таким чином ви долучаєтесь до блокування. Чим більше скарг надано, надіслано на ресурс, тим більше вірогідність того, що він буде або заблоковано, або взагалі видалений. Боротись проти ворога легко, якщо згуртовано. Стати на поміч можуть усі бажаючі, доєднавшись до захисту інфопростору. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський». Технічна медицина, основа стрільби та тактична підготовка. У Славуті тривають безкоштовні заняття з підготовки цивільного населення до національного спротиву. Наша Славутська територіальна громада готує людей, підготовлює їх. Це називається тактична підготовка, тактичні маневри, пересування підрозділу, малої тактичної групи. Поки що вивчаються тільки основи цих маневрів, основи цих движень. Вчаться люди маніпулювати зброєю, вчаться тримати цю зброю, холостити з цією зброєю. Поки тільки такі у нас знання, такі вправи. Заняття проводяться під керівництвом досвідченого інструктора 2 рази на тиждень. Учасники мають змогу теоретично та практично підготуватися до захисту України. Наразі учасники розглядають ази тактичної підготовки, але загалом заняття розраховане на різні напрямки захисту. Заняття її були з психологічної підготовки, і вони постійно проводяться. Психологічна підготовка, вона є невід'ємною частиною і оцих же самих занять, тактичних, польових занять. Є заняття, які проводили і будемо проводити в класі. Кожен охочий може взяти участь в програмі підготовки. Тут неважливо стать чи вік. Головне бажання та готовність до фізичного і морального навантаження. Ми запрошуємо всіх людей, хто сьогодні усвідомлює свою відповідальність, приймайте участь, записуйтесь в добровільче формування, готовте себе фізично і духовно в разі потребності виконувати свій обов'язок. Спочатку повномасштабної війни такі заняття допомагають підготуватись до надзвичайних ситуацій, які можуть трапитись навіть у тиловій області. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський». За статистикою одного з українських банків, понад 77% всіх витрат українців приходяться на продукти харчування, одяг та взуття, а також кафе, готелі та ресторани. Ми запитали хмельничан, чи погоджуються вони з цією статистикою та на що витрачають найбільше коштів. На продукти, на одяг,
не знаю, на комунальні послуги. Наверно, саме більше зараз їду і донати, і все. Дівчата, кава і поїсти. На одяг майже не трачу. На одяг, на їжу і на розваги. Квартплата і лікарства. Наверно, харчування саме дороже йде. На продукти? А що в мене є котики, на котики? От і все. А так, на квартиру. На що витрачаємо? На продукти, на комуналку. Все. Як на що? На їжу? А так більше на що? А таке, о, внукам даю, як просять. Мобільний зв'язок, послуги комунальні. Ну, на їжу, на проживання і, та, ну, в принципі, на якісь мілкі розходи. На продукти, звісно. Продукти, харчування, комуналка. І що так ще? Знаєте, ми вже люди в такому возрості, що тільки на лікування. От, на що ще? На лікарство, звісно, на таблетки. Ну, на лахи там де щось. І таке. Ну і на ЗСУ, звичайно. Майже 10 викликів за тиждень. У Хмельницькому невідомі труять безпритульних собак. Ця інформація поступила до волонтерів громадської організації «Врятуй життя від небайдужих громадян». Тварин, що були у критичному стані, знаходили майже в усіх мікрорайонах міста з такими симптомами. Двох собак врятувати не вдалося. Якщо ви бачите, що тварина в судомах йде з ротової порожнини, піна, тварини можуть бути примісі крові, тому що тварина може собі прокусити язик і травмуватися. Ця тварина не може стояти на лапах, вона повністю дискоординована. Лежить на боку, і такі судоми і тонікоклінічні судороги, то швидко потрібно просто привезти тварину в ветеринарний заклад, щоб їй надали допомогу. Допомога заключається не тільки в введенні антидота тварині, а ще й купірування цих судом, які на цьому в тварину фактично вводиться в штучну кому. Волонтери зазначають, що розкиданням отруєної їжі займаються не догхантери, а нові люди. Тож вони закликають мешканців міста слідкувати під час прогулянок як і за домашніми тваринами, так і за безпритульними. Я думаю, що в нас біля кожного будинку знаходяться безпритульні тварини, яких вже знають от просто містяни, які знають жителі цих мікрорайонів, цих будинків, вони їх годують. В основному годують одні й ті самі люди. В нас багато людей, просто знаєте, хто любить, хто не любить тварин, але в основному відносять толерантно, не любиш, проходять повз. Якщо ви бачите людину, яка взагалі не має відношення до цього мікрорайону, яка з'явилася тут зовсім випадково, яка себе веде якось дивакувато, яка розкидає їжу, будь ласка, зв'язуйтеся з нами, зв'язуйтеся з нашою організацією, можна навіть і повідомити в поліцію. Через брак доказів волонтери організації не можуть звернутись до правоохоронних органів, щоб справа набирала обертів. Тож наступний заклик. Знайшли щось підозріле, побачили тварину з ознаками отруєння, помітили невідому дивну людину у своєму мікрорайоні, фільмуйте та звертайтесь до громадської організації «Врятуй життя». Якщо буде тільки якась інформація, якщо буде якась така достовірна на відео, на фото, обов'язково буде заява від нашої організації в поліцію. Ми надамо цій історії максимальний розголос. Ми вже зараз на нашій сторінці «Врятуй життя», ми оприлюднили цю інформацію, що ми гарантуємо винагороду, що ми шукаємо цих неадекватів і обов'язково ми будемо слідкувати за всією цією історією. Окрім вас, ніхто не зможе допомогти безпритульним тваринам. Тож не проходьте повз, адже кожне життя – цінність. А кожен, хто причетний до знущання над тваринами, має бути покараний, зазначають волонтери. Яна Кузьмінська, Нікіта Волівоц, телеканал «Перший Подільський». Школярі Хмельниччини долучились до всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч». Це змагання з 5 командних видів спорту – волейбол, баскетбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Ініціатива спрямована на розвиток фізичної культури і спорту, формування у молоді свідомої мотивації до здорового способу життя. Але головне – це підтримка один одного в умовах війни. Ці шкільні ігри, вони мотивують дітей і вони показують, що діти можуть перемагати і ростуть сильними та здоровими. Українці зараз демонструють по світу свій переможний дух. Молодь у нас підростає ще сильніше. Всі знають, що потрібно боротися, перемагати. І спортивні змагання цьому тільки допомагають.
Проект триватиме у кілька етапів. Спочатку школярі визначать найсильніші команди у своїх громадах. Далі змагатимуться на обласному рівні. І найголовніше випробування – посісти призове місце на всеукраїнських змаганнях. В області активно тривають спортивні змагання в рамках другого етапу проєкту «Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч», ініційовані президентом України. Вболіваємо за наших юних спортсменів, адже команди дуже завзято змагаються. Нагадаю, що в області бере участь в змаганнях понад 1200 команд. Кожен із них робить усе можливе, аби гідно презентувати один із 5 видів спорту. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».